Це острів Хортиця. Уявіть собі, що для багатьох людей його не існує. Вони вважають, що острів був затоплений і є лише історичним символом. Для багатьох людей не існує і героя нашої розповіді. Можливо, через його шпигунське минуле. Його ім'я – Віктор Петров. Почуття його вищості таке самозрозуміле, що воно не вимагає зовнішньої демонстрації. Так казали про Петрова за його життя. А ще його називали «Доктор Парадокс». І недаремно. Усе його життя – суцільний парадокс. Перед війною Віктор Петров був більше відомий не як письменник, а як науковець. Писав і публікував численні студії з етнографії, займався мовознавством, фольклористикою, літературознавством. Фахівцями були поціновані його розвідки про Григорія Сковороду, Тараса Шевченка, Максима Рильського, Лесі Українку, Івана Франка. Петров відкрив в українській літературі жанр романізованої біографії, написавши про Миколу Костомарова та Пантелеймона Куліша. В кожному разі він відчував свою вищість. Він тонше деякі речі відчуває. Він бачить також різні так знати, претенції і фальш, і часами таку людську слабість. І він часами з неї глузує. Його глузування із Костомарова, мені здається, вже аж майже надмірне. Але з другого боку, це є дуже доросла література. Це, що Шевельов потім, як ви знаєте, написав не для дітей. Не для дітей. Центральний доказ цього, що література є писана дорослими для дорослих, це є, власне, Домонтович. Перша чверть ХХ століття – час революції в її абсолютному визнанні. Доба загальної деструкції, етап негації, що воліла стати універсальною. Конав старий лад. Народжувалося нове суспільство. Віктор Бер, засади естетики. Свої наукові твори він підписував ім'ям Віктор Петров. Філософський Віктор Бер, літературні В. Домонтович. У середині 1920-х років чимало українських письменників вигадували собі псевдоніми. Виник І.В. Домонтович. Виник, щоб опинитись у гроні тих, кого називали неокласики. Майбутні неокласики навчались в Київському університеті. Їх називають «Грона п'ятірне нездолених співців», це цитата з вірша Драйхмари. П'ятеро – це Микола Зеров, якого не всі шанобливо називали метром, це Максим Рильський, Павло Филипович, Михайло Драйхмара і Освальд Бургарт, який пише під псевдонімом Юрій Клен. А шостому гроні Юрій Шевельов назвав Віктора Платоновича Петрова Домонтовича. П'ятеро було поетів, але була ще група критиків, які працювали під керівництвом Зерова. Знаєте, він трошки вирізнявся в цьому середовищі неокласиків. Вони поети. А в нього інший тип мислення. Петров – раціоналіст. Петров – це от те, що називається в Україні взагалі таких мало. От він – інтелектуал. Що це за явище української культури інтелектуальна проза Домонтовича? Це роман, який апелює не лише до того, що зображено. Це роман, який апелює до багатьох підтекстів. Романи Домонтовича, насправді, він дуже хитрий. Романи Домонтовича – це інтелектуальні провокації. Він мав оцю, очевидно, славу в цьому середовищі безжального аналітика і дуже гострого на слово парадоксаліста. Очевидно, що єдиним представником, насправді, інтелектуальної прози в цей період, особливо в 40-ві роки, був Віктор Домонтович. Єдиним. На жаль. Я думаю, що єдиним. Людські ідеології, світоглядові течії, політичні напрямки, теорії мистецтва – змінюється за принципом прямого заперечення. Не поступ, а катастрофа. Розвиток через кризу, розрив і зигзаг.
не фізичний світ природи, а матеріальна перебудова світу. Буття, що стало в залежність від технічного розуму людини. Світ, наново створений, виходив не з рук Божих, а з рук людських. Віктор Бер, «Засади естетики». Романи Веду Монтовича «Дівчина з ведмедиком», Аліна і Костомаров, романи Куліша вийшли друком у 1928-30 роках. По-справжньому сучасники його не зрозуміли. Надто великим був інтелектуальний відрив до Монтовича, зацікавленість психоаналізом, екзистенційна проблематика на противагу традиційному психологізму, песимізм, відкритість до проблем сексуальності – все це було засадничо несумісним з завданнями, які ставила перед радянським письменством тодішня держава. Ні, соціалістичний реалізм не для Домонтовича. І він не сперечається. Пам'ятаєте, почуття його вищості таке самозрозуміле, що воно не вимагає зовнішньої демонстрації. Він не сперечається. Не переставши писати художні твори, Петров з 1931-го обачно припиняє їх друкувати. Письменник В. Домонтович зникає. Його четвертий роман «Доктор Серафікус» залишиться неопублікованим до 1947 року. З 1921 року Віктор Петров працював в етнографічно-фольклорній комісії Академії наук, а згодом керував комісією. Наприкінці 20-х років, коли був започаткований проєкт будівництва Дніпрогесу, Петров взяв участь у етнографічних та археологічних експедиціях. У пам'ять про експедицію Дніпровськими порогами Віктор Петров у 1929 році отримав карту. Називалась вона «Шляхами Дніпрових порогів». Подарував її Петрову представник справжньої лоцманської династії на прізвище Девлад з села Лоцманська Кам'янка. Розмова перейшла на справу, що цікавила кожного з нас – про закінчувану побудову Дніпрельстану. Найбільше говорили про пороги, що їх повинна була залити вода. Етнографів цікавила доля лоцманів з Лоцманської Кам'янки, що їх професія вже ні до чого не стане. З уламків, з дрібниць, з нічого, поєднуючи факти і припущення, збираючи крихту до крихти, ми в розшуках шляхів з минулого в майбутнє визначаємо обрії і межі високих і досконалих культур, що творились на терені України і проіснувавши 6-8 століть, протягом кількох років раптово і несподівано зникали. Тоді Віктор Петров з колегами пройшов на човні від Дніпропетровська до Хортиці. Вони фіксували козацькі топоніми, назви каменів, скель, всього того, що мала поглинути вода. Ось там є камінь крісло Катерини, а неподалік скеля Сагайдачного. Для Петрова це була фіксація ґрунту, опори. Всього того, що тепер ішло із-під ніг, вимивалося водою. Багато з пережитого і побаченого тоді стане основою роману «Без ґрунту». Ми говоримо про закони виникнення і занепаду, про ритм зникнень. І картини загибелі постають перед нашою схвильованою уявою. Всередині кожного з нас прокидається тривога і страх. Зникає певність, серце в очей зривається і каменем падає в безодню. Уявлення грандіозних технічних зрушень, у своїй надмірності подібних на катастрофу, звернули нашу розмову від сучасності до минулого. Ми спробували шукати порятунку у відкриттях, зроблених археологічною наукою. У 1930 році Віктор Петров захищає докторську дисертацію, присвячену Пантелеймону Кулішу.
І того самого року його звільняють з посади керівничого етнографічної комісії. Комуністи фронтально наступають на українську інтелігенцію. Отже, безпартійний Віктор Петров не друкує літературні твори. І не тому, що він чогось боїться, він просто не хоче писати неправду. Він припиняє заняття етнографією і фольклором. І тут вимагають ідеологічної чистоти. За таких обставин Віктор Петров поринає у археологію. Як археолог, Віктор Петров розкопував пізньотрипільські і ранньослов'янські поселення. Досліджував ганську культуру полів поховань, скіфські пам'ятки. Жартома він казав, що вчить скіфську мову. Проте археологія не була для Петрова просто засобом втечі від небезпечних реалій. Одного із своїх літературних героїв Петров зобразив як мандрівника, що з блукань в ідеологіях і тисячоліттях зробив собі професію. Таким, власне, був і сам Віктор Петров, який зізнавався: «Я все життя займався тим, чим хотів. Займався із задоволенням». У мене в руках прицікавий документ. Зберігається він в архіві Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України. А назва така – «Членство Муру», писано рукою В. Петрова. Писав справді Віктор Петров, а назву документу дав Улас Самчук. Тут список на 32 особи. Віктор Петров записаний під номером 31. Мур – це мистецький український рух, організація письменників у повоєнній Німеччині. Постав Мур у містечку Фюрті, фактично передмісті Нюрнбергу, у вересні 1945-го, а проіснував приблизно до 1948 року. Разом з літераторами Юрієм Шевільовим та Ігорем Костецьким Петров був засновником Муру. Мистецький український рух належав до українських суспільних інституцій, що існували в таборах здебільшого американської окупаційної зони. А там перебувало близько 200 тисяч українців. Неорганізованій і травмованій воєнним лихоліттям масі біженців це надавало структурності, організованості. І все це була робота інтелектуалів, політичних опонентів комунізму. Те, що дуже цікаво характеризувало цей період, це є, що тут все ж таки відбувалася певна соборність. Тобто люди із великої підсовєтської України, із Галичини, яка до війни ще не була втілена до цієї України. Так що тут були дві інші культурні традиції, але їх всіх дуже сильно збуджував факт, що нарешті є ця свобода. Де-факто вони її мали, хоч обставини були важкі. І раптом це стихійно вилилося в таку добу творчості і пошуків, яка дотепер має цінність, дотепер має вагу. Навіть Шевільов тоді іронізував, пам'ятаєте, як він казав, що нас усі називали совєтами. Тобто він мав на увазі себе, Віктора Петрова, він мав на увазі Багряного. Всі ці свідчення, які люди того періоду говорять, передають про нього, є, що він не був совєтом, він був людиною, яка втілювала, власне, критичне і
дуже таке тверезе осмислення цієї системи. Біда в тому тільки, що інші факти життєві якісь показують, що там могло бути в нього також якась така, не знаю, як це сказати, органічна двоїстість. Що це людина, яка мала, може, в самій своїй природі більше, ніж одне дно. Знаєте, в мене складається враження з його текстів. Ну, от я, скажімо, без ґрунту конкретно маю на увазі, коли я там читав, перечитував навіть. Мені видалося, що там така якась обережна, але все-таки більш-менш тверда лінія, але ніби в нього своя якась візія України присутня. От коли він про скіфів пише, наприклад, там ті, у нього там такі ремінісценції є, була в нього якась все-таки своя, оскільки він багато в історію Софії зробив, зокрема, з вашої точки зору, мав він якусь, ну, сказати, українську мрію, я не знаю, як це сформулювати, чи свою візію, скажімо, модель України? Я думаю, напевно. І найліпший доказ цього є його такий потужний європеїзм, таке знання широкої гами світової культури, принциповий антипровінціалізм. Він бачив трохи далі, ніж, може, його сучасники. Він не міг не бачити також обмеженість цієї української візії в більшості його сучасників, чи це в 20-х роках в Україні, чи в 40-х роках на еміграції. І я думаю, що, може, це ми тепер відчуваємо як таку модерну таку українськість, чи модерне бачення потенціалу України. Дивним чином ті важкі повоєнні роки стали для письменника Веду Монтовича часом абсолютної внутрішньої свободи, інтелектуальної розкутості. Петров викладає у Православній богословській академії, Українському вільному університеті в Мюнхені. Його обрано другим заступником голови наукового товариства імені Тараса Шевченка. Одночасно під трьома іменами – Петров, Домонтович, Бер – виходять численні статті з мистецтвознавства, археології, етнографії, історіософії, мала художня проза, романи «Без ґрунту» та «Доктор Серафікус». Він не переймається ані політичним забарвленням часописів, ані їх приналежністю до певного мурівського групування. Йому байдуже де, хоч би на паркані, аби друкуватись. Свого часу Соломія Павличко зауважила, що двома незаперечними літературними зірками мистецького українського руху були Василь Барка і Ведо Монтович, себто Віктор Петров. Петрову ніби щось підказує – поспішай, поспішай. А далі все сталося цілком у дусі доктора Парадокса. Навесні 1949-го Петров загадково зникає з Мюнхена. Зникає за нез'ясованих дотепер обставин. Розшук. Прохаємо всіх, хто знав би щонебудь про долю відомого вченого професора доктора Віктора Петрова, повідомити листовно редакцію нашого часопису. Професор Віктор Петров вийшов дня 18 квітня 1949 року в годині 19:30 зі свого мешкання при вулиці Файліштрасе 12 в Мюнхені до поїзду на Мітенвальд. В таборі Мітенвальд, куди він вибирався, його немає. Петрова розшукували. Про причини зникнення точилися суперечки. Висувались найнеймовірніші версії. На жаль, я не шизофренік і не поет. Я надто твереза людина. У мене ніколи не болить голова,
я не знаю, що таке нежить. Хворівши на тиф або інфлюенцію, я ніколи не маячив. Сп'янівши, я не втрачаю притомності. Я звик сприймати підсвідоме, не гасячи світла, не в присмерках, а при повному сонячному сяйві, в чітких контурах логічних і раціональних категорій. Коли Віктор Петров зник, були не лише ті, хто йому співчував, а й ті, хто вперто твердив – зникнення – не випадковість. Петров – радянський шпигун. Це київська вулиця Малопідвальна. Це будинок номер 15, а у будинку номер 14 перед війною довгий час винаймав помешкання Віктор Петров. Вулиця Малопідвальна виходить на вулицю Володимирську, яка колись називалась вулицею Короленка. А будинок Віктора Петрова знаходився по сусідству з будинком радянської спецслужби на Короленка 33. Дивне сусідство і багатозначуще. Втім, цікавіше інше. Терор забирає найближчих друзів Віктора Петрова. Він відчуває небезпеку, робить кілька правильних виступів, його не чіпають. Згодом, як стверджують, розпочинається його співпраця з радянською спецслужбою. Тим не менш, Петрова заарештували. Ось це документи із його справи. І тут є довідка, складена перед його арештом. Все, що в ній написано, це абсолютний вирок. Інкримінується йому, що він виходець із сім'ї служителя релігіозного культа, отець в прошлом архієрей, убежденный монархист-черносотенец, в прошлом состоял в реакционной черносотенной организации «Двуглавый орел», имел тесную связь с руководством контрреволюционной шпионской организации «Азбука», заложенной черносотенцем Шульгиным. Ну и начебто для цієї азбуки організації він передавав матеріали такого шпигунського характеру. Але в даному разі звертає на себе той факт, що значить, справу передали з одного відділу в інший, в четвертий відділ. Це, власне, секретно-політичний відділ колишній. І ці люди втрутилися в цю ситуацію і прийняли рішення його достроково звільнити. На Петрова наліпили оцей ярлик, який потрібен був, але чому його відпустили, як ви думаєте? Там у справі немає протоколів допиту, там немає якихось таких нюансів, ну ви знаєте, які дуже, дуже важать. Таємниці великої немає. Однією з умов звільнення людей тоді це було саме те, що вони давали згоду якусь там на те, що будуть допомагати і так далі. Освободіть досрочно. Мільйони людей загинули через найбезглуздіші, найнереальніші обвинувачення. А тут звільняють через те, що слідство, мовляв, не зібрало достатньо підтверджень його контрреволюційності. Ні, для чогось Петров був потрібен чекістам. Син священника, позапартійний, людина широченної ерудиції, знавець іноземних мов, а особливо німецької мови, Віктор Петров міг легко перевтілитися на свого серед чужих. Так і станеться з початком війни. Навесні 1942 року радянські літаки на відтинку залізниці між Дніпропетровськом і Запоріжжям скинули газету «За радянську Україну». Стаття «Смерть українсько-німецьким буржуазним націоналістам» містила список осіб, які погодилися співпрацювати з німцями і яких відтепер належало вважати зрадниками. Гетьман Павло Скоропадський, лідер мельниківців Андрій Мельник з організації українських націоналістів, науковці Олександр Глоблин, Наталя Полонська-Василенко та багато інших осіб були в цьому списку. Був у списку і Віктор Петров. Так складалася легенда розвідника Петрова. Відтепер йому належало грати роль
українського націоналіста. Фотографія з ветеранської дошки, яка була в Інституті археології. І тут чітко написано «ВП Петров розвідчик». І якби всі все навіть формально знають. Але з іншого боку, в його біографії якісь речі є абсолютно непросвічені, незрозумілі, непотрактовані. Сергій Анатолійович, чим він займався у ці роки війни? Коли в Уфі за ним приїхала ця машина, забрала його, і потім уже він виринув аж в німецькому тилу. Я думаю, що, скоріше за все, якщо він використовувався в такому амплуа, як це збір міг бути інформації про ситуацію на окупованій території, він міг мати план певний своїх дій, тобто перебування в одному місці, в іншому місці, знайомства, зустрічі з певним колом визначених осіб. Спогадів, відомо, його бачили і в той час, і в Києві, і в Кременчуці збереглася ця фотографія, де вони з Уласом Сомчуком там сидять в 42-му році, значить, на лаві там, значить, фотографуються. А в Кіровограді, у Львові, тобто він опиняється в різних цих точках. Як вчений, він здатен був систематизувати значну фактичну інформацію. Правильно її оцінити і передавати. Це було важливо. Отже, під маскою українського націоналіста Петров виконує завдання радянського військового розвідника. Але формально він є службовцем потужної пропагандистської структури під назвою «Вінета». «Вінета» була створена Міністерством народної освіти і пропаганди Третього Рейху як структурний підрозділ спеціального східного відділу. Завдання «Вінети» – вести психологічну війну проти Радянського Союзу. І «Вінета» забезпечує, зокрема, вихід на окуповані території низки видань різними мовами, з-поміж них понад 60 україномовних. «Вінета» замовляє антикомуністичні твори, покликані стимулювати спротив і боротьбу населення проти сталінського режиму. Це літо 1942 року, місто Кременчук. Пізніше про цю зустріч Улас Самчук напише. Петров говорив по-німецьки, міг складати летючки, редагувати брошури, давати опінію на різні проекти, а тепер ось прийшла ця справа українського видавництва. Ішлося про видання на окупованій території українського літературного часопису. Такий часопис створили, його назвали «Український засів», а його головним редактором став саме Віктор Петров. Упродовж 1942-44 років Віктор Петров пише брошуру «Українська інтелігенція. Жертва большевицького терору. Частина перша. Письменники». Це була перша спроба системно подивитись на процес репресій саме в Україні. Ця брошура стане своєрідною матрицею для створення наступних розвідок на цю тематику. Найвідоміша серед них упорядкована Юрієм Лавріненком антологія «Розстріляне відродження». Правдивості цьому не було сумніву. Те, що стало таким великим, потім такою великою проблемою, таким якимось нерозв'язаним, таким такою загадкою, це як могла людина, яка потім нібито вернулася і імпліцитно була там на такій чи інакшій службі, таку річ написати. І це дотепер якось важко вияснити. Тобто, де-факто це не можна вияснити. Петров ходить в німецькому однострої. Він вірно слугує нацистській пропагандистській структурі, і навіть здобуває звання унтерофіцера, власне, займаючись підривною антирадянською діяльністю.
Проте парадокс ситуації в тому, що це завдання радянського командування. Обидві ролі Петров грає блискуче, робить якісну роботу. Одночасно він слугує двом силам, неприйнятним для нього самого. І чим відданіше слугує, тим більше шкодить обом силам. Він йде, поглинений пітьмою, яка огорнула його. Іде, похитуючись, самотній, покинений, по глухій незнаній дорозі, обсадженій вербами, і дощ шмагає йому обличчя. І йому все одно, все це байдуже, все ніщо. І цей дощ, і цей пронизливий вітер, і це болото, що важкою вантагою налипло йому на черевики. Він тягнеться, безсилий, вичерпаний, в порожнечу життєвої пустелі. Самотній мандрівник чвалає по самотній дорозі. Дорогая, любимая, милая Соня, как жаль, что в этом году, накануне твоих именин и в день твоих именин, мы не встретимся. И коробка конфет, опрокинувшись, не упадет со стола, и конфеты не рассыпятся по полу, как это было 23 года тому назад. Жизнь много раз разламывалась, и куски распадались, но всегда и в рассеянных кусках жизни была целость, и при всех изменениях одно оставалось неизменным – мое чувство любви к тебе, моя постоянная любовная память о тебе. Цей роман почався ще за життя Зерова. І далі ж є ця трагедія, син, який помер в 10-літньому віці. Вона не могла забути і сина, не тільки чоловіка, свого першого чоловіка. От, ну, після цього приходить ще одне кохання, кохання, яке через все життя, так би мовити. Причому ці листи Петрова вже з Москви. От лист під 30 вересня, під значить, її іменини, це завжди такий маленький літературний шедевр. И я теперь уже наяву мечтаю о том, когда мы будем вместе, и жизнь наша свяжется тесно, как еще никогда до сих пор. Я думаю, что это так и будет, потому что иначе не может быть, потому что я этого хочу. А то, чего я когда-нибудь или как-нибудь хотел, всегда осуществлялось. Нарешті третя і остання частина секретної місії Віктора Петрова. Наприкінці війни він в Німеччині, в середовищі українських іммігрантів. У нього нове завдання. Ми не можемо сказати, в чому саме полягала місія розвідника Петрова. Документи про це збереглися. І вони не у Москві, вони в Україні. Але дотепер їх не хочуть оприлюднювати. До сьогодні відоме достеменно інше. Часами Петров поводив себе надто дивно. У таборах ДІПІ, наприклад, коли починалася перевірка з боку американців, так званий скрінінг, він прагнув втекти. Тож, чи не був він таким собі самотнім мандрівником, яким зобразив колись у своєму творі Ван Гога? Здається, він був не проти скинути з себе шпигунську мантію. У середині 1950-х років ім'я Петрова віднайшлося у довідковому виданні про радянських археологів. Отже, доктор Парадокс не зник, а виник. Виник у Радянському Союзі у Москві. Підтверджувалася гіпотеза про подвійну гру Петрова. Для української еміграції це був шок. Дотепер достеменно невідомо, чи добровільно і за яких обставин Віктор Петров повернувся до Радянського Союзу. Але відоме інше. Після 7 років перебування в Москві йому дозволяють приїхати до Києва. З 1956 року він працює в Інституті археології Академії наук України. Нарешті його доля тісно зв'язується з долею Софії Зерової.
З гіркотою він признався мені: я ніколи в житті не був собою. Бути собою для нього значило спостерігати, як росте трава, як дерева покриваються зеленавим димом першого листя, як співає у полі телеграфний дріт, як квітне бузок. Печаль серця, степовий синій простір. Його покликання було мріяти, голодувати, молитись, стати святим. Та час, за якого йому довелось жити, не надавав жодної ваги подібним справам. Той час зневажив це. У 1965 році на честь 20-річчя закінчення війни з Німеччиною Віктора Петрова нагородили орденом Великої Вітчизняної війни першого ступеня. Орден Віктор Петров отримав від комуністів, а професорське звання – від антикомуністів в Українському вільному університеті в Мюнхені. Ось він. Останній парадокс доктора парадокса.